Тільки що вийшла, купила фонарик і купила батарейку. Я купила обігрівача. Живу в цьому будинку просто такі насінні. От, ну, у нас стоять вже вікна металопластикові, так що з цього боку теж вже все нормально. Ну, свічки, вони ще з прошлих разів були, вода є. В принципі, підготовлені. От, зараз економимо електроенергію, не користуємося, повиключали все по можливості, там по потребі тільки після 11 включаєш стиральну машинку, там обігрівачі не чіпаємо. Але надіємося, що буде тепла зима і буде мир. Ну і плюс нашого СБД теж от, поміняли кабель, бо будинок старий, 77-го року, алюмінієва проводка. То, щоб не було перепадів зимою, бо всі купляють щось, включають, чи саморобні прилади роблять. Значить, провели мідний камінь до щитків. Вже трошки плю, вже не боюся, що щось не так сработало. Теплі піжами, як за кордоном, закупилися теплими піжамами, це раз. Носки теплі. І все, ну зараз, в принципі, якщо сказати, де температурний режим, діти в піжамах сплять і ще розкриваються. Я не скажу, що вже так прям вже холодно, що мусово включати опалення. А так, ну, будемо бачити, буде видно, ну, якось будемо, ну, слухайте, треба ж якось, ми ж українці, будемо якось потрохи, будемо витягувати, а що робити вдити? Теплі піжами, є якісь одіяла, пледи, та все. Спутатись. Ну, будемо виходити якусь ситуацію, кімнати закривати. Ну, по-перше, це вікна пластикові, трошки ж, ну, понятно, що обігрівачі це вже не варіант. Бо тут не знаєш, що, як буде. Якось будемо виходити ситуацію. Теплий одяг, пледи, ну, є в нас грілки такі звичайні, колишні. Ну, Боже. А може медикаменти купляли? Ну, ви знаєте, з медикаментів, в першу чергу, це для діток. Повинні бути жарознижуючі, які, ну, саме елементарне антибіотик обов'язково, бо хто його знає, яка буде зима і як воно буде. Але нічого, ми українці, все буде добре. Я живу сама. Я морозів не боюся, я така морозостойка, я... Але ж в мене вікна застеклені, в мене балкон застеклений. У мене хата утеплена, так що я... Ви в будинку живете, приватному? Ні, ні, ні. А в квартирі? Теж, це так. Угу. Так. Ми мені поміняли вікна, цілу, так що в мене тепло в хаті, я не мерзну. Я ніколи не мерзну, бо в мене мені вже зараз гаряче, я не знаю як. Люди мерзнуть, що говорять, молодь мерзне, ми вже стільки не мерзнуть. А продукти так само трохи з села мені дають, бо в мене є родичі в селі. Якесь сало, якесь м'ясо передадуть, якісь овочі, якісь фрукти. Так що я запаси маю. Ото було відключили світло, то трохи переживала, бо мою морозилку забита, щоб не це його. Але Богу дякувати, наші хлопці справилися і дали світло. Вже можливості вікна ставити, балкони теплі. Теплити, просто туди положити. Ну, є мінуси в тому, що якщо от, як пахнули в нас, то немає електрики, немає тепла. Але це в будь-якому випадку, куди б вони не попали, чи в газову мережу, то либо то, либо то. Так, як і всі люди, одягаємось тепленько. Повербанки, може, купили? Звичайно, повербанки. А як, якщо світло не буде, що будемо робити? Готові до того, що буде холодно, але не панікуємо. Купили термобілизну на зиму, запаслися теплими шкарпетками, перевірили, чи ущільнення в вікнах, чи вони плотно прилягають, якщо десь є... Зазор, то рекомендують утеплити додатково. Купили одіяла теплі, ті, що енергозберігаючі, ті, що тепло зберігаючі. Ну і свічок накупили, запаслися. Взагалі, ну, без паніки, все добре буде.